На цій території ще 1996 року була затоплена місцевість. Глибина води подекуди сягала 2 метрів. Проте підприємці висловили бажання на цій ділянці створити автостоянку. І нам була виділена оця територія. Тут колись був, значить, 1 гектар. Ну, потім, значить, треба було ще комусь, значить, нам просто виділили 35 соток. Ми її осушили, користувалися. Буквально 2 години тому назад мені дзвонить друг і каже: чуєш, в геокадастрі у нас, каже, оттепали із стоянки. Як оттепали? Отак. Стоїть, каже, геоданні. В геоданних, каже, от така ситуація. Тоді власники землі почали дізнаватися, хто ж претендує на цю землю. Коли зрозуміли, що ім'я конкуренти їм не скажуть, звернулися до адвоката. Витягнути в тому документи вдалося тільки по рішенню суду. І то з такою проблемою, що навіть я вам не представляю. Пан Василь підозрює, що отримані документи складені невірно, а можливо навіть із порушенням законодавства. Невооруженим глазом видно, що підпись під тим рішенням фальшива. Це не бившого покійного голови Томаша Йосипа Івановича. Справа вже дійшла до суду, і рішенням Тячівського районного суду землю залишили за Василем Владом. Тепер вони подали апеляцію на обласний суд. Чого вони подали, я не розумію. За словами підприємців, такі випадки у Солотвині не рідкість. Я не бачив, я коли хотів оформити кадастровий номер, мені сказали, що там отрезан пай. Другий чоловік через свою ділянку пройшовся. І у нього є якісь підставні документи. Прокоментував ситуацію і селищний голова. Взагалі ця проблема виникла ще в 2003 році. Спершу, коли почали давати кадастрові номера земельним ділянкам, цей процес був не обов'язковим. В зв'язку з тим, значить, деякі державні акти і документи на землю, скажімо так, висвітлюються на кадастровій карті України, а ті старі, виконані в 90-х роках, без кадастрового номера, їх не існує на кадастровій карті України. Ще кілька років тому підприємцям наголосили, що отримати кадастрові номери необхідно. Потрапилося таке, що була накладка земельної ділянки, скажімо, котра зараз отримала кадастровий номер, і старого державного акта, старого взірця. В той же час хочу уточнити, що ця проблема інколи набирає такий і не дуже, може, не дуже легітимний характер тих дій. Наразі ж представники місцевого самоврядування закликають земельників до спільної роботи. Я рахую, що треба має ретельно відноситися до цього нашим земельним службам, котрі оформляють дані документи. Щоб перевірити, погодити з селищною радою, консультувати ту ж саму кадастрову карту України на предмет існування чи не існування того чи іншого документа на дану земельну ділянку.